На Рівненщині цієї ночі горів Кливанський замок. Це архітектурна пам'ятка, який понад 5 століть. Пожежу помітили місцеві, вони викликали рятувальників. Зайнялася дерев'яна покрівля. Вогнеборці кілька годин гасили полум'я. Наймовірніше, хтось підпалив сміття на території замку. Останні десятиліття колишній палац перебуває у занедбаному стані. Там часто оселяються безхатьки. А колись замок належав родині князів Чарторийських.